Ще у квітні керівництво держави ухвалило рішення про створення підрозділів територіальної оборони. До них приймають добровольців і після фахової військової підготовки відправляють на схід для зміцнення наших позицій. Один із таких батальйонів готують і на Чернігівщині. Армія продовжує нарощувати сили для захисту країни. В усіх областях готують підрозділи територіальної оборони. Зокрема, на Чернігівщині триває бойове злагодження батальйону «Десна». Інструктори готуються із складу найбільш підготовлених сержантів і солдат, які прийшли до цього до вишкіл, мають за плечами бойовий досвід. Це і Югославія, також Ірак, в Кувейті. На полігоні 169-го навчального центру бійці батальйону територіальної оборони вчаться діяти самостійно та взаємодії з іншими підрозділами. Кожного дня воїни вправляються у влучності і витривалості, риють окопи, стріляють з різних видів зброї, вивчають складну армійську техніку. Касаємо приміняємих методик обучення, ми використовуємо так називаємо точну стрільбу, курс, коли воєнослужачі, от як зараз видно, стріляють, потім наращують дальність. Работают с левого плеча и с правого плеча. В дальнейшем переходят парные выстрелы. И в дальнейшем вырабатывается навык стрельбы из-за укрытия с обоих плеч, с левого и с правого. Під керівництвом досвідчених офіцерів-інструкторів добровольці навчаються протидіяти терористам у складі тактичних груп. Відпрацьовують можливі варіанти знешкодження бандформувань. Вже незабаром ці хлопці виконуватимуть завдання на сході країни та застосовуватимуть набуті знання на практиці.